Очільник краю Анатолій Полосков разом із заступниками Мирославом Білецьким, Ігорем Шинкарюком і Іштваном Петрушкою написала заяви на звільнення. Відповідний допис з'явився на фейсбук-сторінці Анатолія Полоскова. Цитую. Зміни в житті кожного з нас неминучі. Головне, ми є і залишаємося командою та однодумцями. Тому всі разом ми написали заяви про звільнення. Чимало встигли зробити і реалізувати, дали старт новим потужним проектам, які мають бути завершені протягом 2022-2023 років. Щиро дякуємо кожному, з ким працювали упродовж цього року. Хто в нас вірить і йде поряд. Ми працювали і продовжуємо працювати з єдиною спільною стратегією – всебічний розвиток Закарпаття, йдеться в повідомленні.